Корова з Германії, обсталювання з Італії. У Житковицькому районі будують ферму, подобну на якую нема у СНД. Господарка буде забезпечувати сировини для витворчості сиров Туровський молочний комбінат. У чим унікальність нової ферми, довідалася Марина Джалая. Іван скончив Білоруський державний університет по спеціальності актуарна математика. Каже, що сільська господарка – це його захоплення. На предприємстві «Приазірська агро» буде займатися оптимізацією витворчих процесів. Дома у Мінську засталіся батьки і 4 родні сестри. Іван – старейший. Зараз юнак живе у Житковичах. У райцентрі йому дали орендну квартиру. Мене завжди тянуло на природу. От люди сидять в комп'ютерах, і я сидів в дитинстві в комп'ютері. А от так захотілося на природу поїхати. Мінське унітарне предприємство «Молочна правда» викупило 2 господарки у Житковицькому районі – у Дяковичах і Дуброві. Зараз у Дяковичах будують ферму, аналогу якої нема ні у Білорусі, ні навіть у СНД. Тут буде і подогрів підлоги для телят, і система орошення, і шмат того, що облегчить працю персоналу і умови утримання живіл. До 1 кастрычника будівництво повинні завершити. Перше молоко планують отримати у лютим. На проєктну могутність збираються вийти праз год. Увесь об'єм молока будуть поставляти на Туровський молочний комбінат для витворчості сиров. Ми знаходимося в підприємстві ООО «Дяковище» на строящемся об'єкті молочно-товарному комплексі «Дяковище». Рассчитан мощностью на 4500 голов, 2400 голов дойного стада. Суточное производство молока планируется на уровне 60 тонн первый год запуска. Дальше мы планируем увеличивать надой. Животные здесь будут исключительно галштинской породы племенные, завезены из-за рубежа с удоем свыше 8500 килограмм за лактацию. То есть мы планируем в первый год получить 27-28 литров молока и наращивать темпы производства 30, 32, 35. То есть мы не видим преград для достижения поставленной цели. Усе обсталювання – стойлове і молочно-доїльне італьянської витворчості. 50% його зараз знаходиться на митному складі. У будучому за установкою буде сачити представник італьянської компанії. Буде відбуватися так званий шеф-монтаж. Тож, вибором витворці займалися живілогадовці. Ті люди, кому потім треба буде користатися цим обсталюванням. К цьому питанню підходили, скажімо так, наші животноводи. Долго выбирали, это все длится с 2017 года. Вот. Были поездки в Италию для того, чтобы именно определиться с фирмой, которая будет поставлять оборудование для этого комплекса. До кастрычника для працы на новой фирме будут подбирать персонал. При необходимости людей научить усяму необходимому. Зарплаты работникам обещают высокие, а тем, кто не имеет в районе жилья, предоставить квартиры у новом арендном доме. Марина Джала, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель» с Житковицкого района.